Доброго дня. Добрий день. Так, мене чутно, це вже здорово. Так, скажіть мені, це в нас яка з вами практичне заняття? Яке? Друге, третє? Друге. Друге. Тобто ми з вами сьогодні розбираємо третю, четверту лабораторну роботу. Так, ну, поки я знайду все це, маю надію, що доєднаються ще студенти. Зараз відкрию своє вікно. Чи видно мій екран? Так. Так. Це Так. добре. І так, третя лабораторна робота у нас присвячена використанню Steamed команд для того, щоб підвищити ефективність виконання коду, тобто пришвидшити все це, так? Що таке Steamed команди? Вже в лекціях вам давалося, що є така класифікація за Фліном, там є чотири типи таких команд. З них ми будемо з вами роздивлятися будемо дивитися, як працюють лише ось ця група Steamed команди. Є декілька поколінь, якщо можна так сказати, таких Steamed команд. Найперше це були MMX команди, вони були присвячені для роботи з графікою, для того, щоб пришвидшити сам процес опрацювання графічної інформації. Ну і далі вже були SSE, а зараз AVX. Ну, я там не розглядаю 3DNAO. Фірми AMD, а ми будемо лише ось ці SSE та AVX, які зараз дуже поширені і які використовуються для того, щоб оптимізувати код та пришвидшити виконання різних там програм, де ми їх там використовуємо. Ну, взагалі-то для обробки якихось числових даних великих достатньо. Перед тим, як використовувати ці команди, звісно, ви повинні встановити, якого типу у вас процесор і які з цих команд він виконує. SSE команди, там є чотири покоління, знов-таки, або чотири типи, або чотири групи, можемо роздивлятися. І не всі з цих чотирьох груп, не всі сучасні процесори можуть їх підтримувати. AVX команди на даний час це є AVX, AVX2 та AVX512. Так от, якщо AVX та AVX2, ну, AVX підтримують всі, AVX2 більш-менш всі, а ось AVX512 це дуже рідко, коли зараз процесори підтримують ці команди. Але все ж таки прогрес йде, і більше і більше з'являється таких процесорів, які їх підтримують. Так от, першим завданням вашим, ну тут, звісно, є теоретична частина, як в будь-якої методичних вказівках, функції, написані за допомогою яких ви будете отримати інформацію про процесор, а також які команди вона може підтримувати, він може підтримувати які групи. Ось тут це все дано. Методичних вказівках, там, якщо ви подивитесь на DL, я там завантажила не лише методичні вказівки до виконання цієї роботи, але ще такий невеличкий довідник, де перераховані команди, тобто формат команди, параметри, які там передаються, результат, який ви там можете отримати. Тобто цим довідником теж користуйтеся. Ну і
сам порядок роботи. Найперше, це скласти функції для визначення типу процесора, а також можливості використання SSE, AVX, AVX2 та AVX512, команд різного типу. Тобто, які команди ви там можете використовувати. Наступні завдання. Тут деякі задачі, вони займають декілька пунктів. Тобто, не дивлячись на те, що тут написано декілька пунктів, але все це одна задача. Це пункти 2, 3, 4 та 5. Це все одна задача. Що вам потрібно зробити? Потрібно скласти функції для обчислення ось такого виразу. Тобто, у вас є два масиви, і ви формуєте третій у вигляді суми модулів поелементно масивів Y та Z. Ви складаєте такі функції без simd команд і з використанням simd команд з найбільшою довжиною блоку, яка підтримується. Ну і далі міняєте типи даних для масивів Y та Z. Берете, ну, як і в першій роботі, там просто ви, якщо пам'ятаєте, дев'яте завдання було, там ви змінювали типи даних. Тут, і тут точно так же. Тобто ви берете спочатку цілочисельні дані, типи, потім з плаваючою крапкою типи. Все це заносите у таблицю. Зверніть увагу на те, що ваші масиви мають розмір 4096 елементів. Всі ці дані в результаті, які ви отримуєте, ви заносите у таблицю і робите висновок по ефективності використання simd-команд. Тобто табличка з типами даних і два стовпчики без simd-команд і з simd-командами. Все занілюєте, дивитесь, як там воно виконується, з якою швидкістю, і потім робите висновок доречності використання simd-команд. Ну, тобто не завжди таке буває, що при використанні simd-команд ви пришвидшуєте процес обробки даних. Далі, наступна задача. Наступна задача – це пункти 6 та 7. Знов-таки, масив тієї ж самої величини, 4096 елементів, але тут ви вже новий масив X створюєте, беручи квадратний корінь поелементно з масиву Y. Ну і зверніть увагу, що це виконується для даних з плаваючою крапкою звичайної та подвійної точності. Тобто ви берете з типів даних лише flat та double. І знов таки дві функції з використанням simd-команд, без використання simd-команд, табличка і висновки. Доцільно, недоцільно. Наступна задача – це пункт 8. А тут ви вже робите дії з комплексними даними. Тобто у вас масиви X та Y – це комплексні числа. Компоненти цих даних – це тип float, знов-таки дві функції з використанням simd-команд, без використання simd-команд робимо висновки. І дев'ятий пункт – це ще одна задача – дослідити ефективність команд зрушення, тобто ми беремо SSE-команди, для зрушення даних довжиною 512 біт на 1 біт. Тобто, в цій роботі у вас 5 задач. Ще раз давайте подивимося. Пункт перший – це перша задача. Пункти другий, третій, четвертий, п'ятий – це друга задача. Шостий та сьомий – третя задача. Восьмий – четверта задача і дев'ята – п'ята задача. Тобто кожна задача оцінюється у 20 балів. Взагалі, загалом 100 балів. Додаткові бали. Тобто ви берете ось ці задачі – друга, третя та четверта. Виконуєте будь-які дві з них на інших мовах програмування.
знов таки використовуючи якісь там команди. Не просто ви дивитесь, чи може там мова програмування, якісь там команди для пришвидшення всього цього використовувати, ці ж самі Simt команди, чи не може. Таке теж буває. Ну, і це буде ваші 10 додаткових балів. Ну і, звісно, ще 10 додаткових балів, якщо ви раніше приходите і захищаєте свою лабораторну роботу. Питання по цій роботі? Так, я так по мовчанню я розумію, що всім все зрозуміло, так? Чи мене ніхто не слухає? У мене така є велика підозра, чи мене ніхто не слухає. Слухаємо. Ні, ми вас слухаємо. Просто зазвичай так буває, що все зрозуміло, а питання з'являються вже безпосередньо під час виконання. Так, такі питання, які не видно на перший погляд. Так, ну але ж ви там хоч якийсь знак подавайте, що так, ми вас почули і питань немає, бо я ж тут... Так, ми живі, ми вас слухаємо. Угу. Добре. Тепер те, що стосується четвертої лабораторної роботи. Четверта лабораторна робота вже тісно пов'язана із створенням потоків. Якщо SSE-команди розпаралелюють там під капотом якось, ми не знаємо, як вони там побудовані, що вони там роблять, за счет чого вони пришвидшують виконання команд, ну там йде розпаралелення, але ми з вами не знаємо як. Тобто ми не бачимо самі команди, не лише синтаксис, а й що вони там роблять. Ну, як цей процес проходить під капотом, так? То ось тут, в четвертій лабораторній роботі, ви вже самі будете створювати потоки та розпаралелювати процес обчислення. Створювати ви ці потоки будете за допомогою самої операційної системи Windows і за допомогою режиму OpenMP. Тобто такі два собі процеси по створенню потоків. І будете порівнювати їх ефективність і з точки зору написання коду, і з точки зору виконання, і з точки зору складності. І зверніть увагу на те, що коди тут будуть різні. Тобто, якщо ви там лекцію згадаєте, то це такий собі недолік, що для того, щоб написати програму, яка йде послідовно, програму, яка йде паралельно, ми повинні написати різні коди. Ну, ось такий приклад у вас і буде. Що ви тут будете робити? Взагалі-то ця лабораторна робота складається з трьох задач, і вони нерівноцінні. Ну, що таке режим OpenMP, знов-таки все описано, як його підключати – описано, як його вмикати. Тут є два способи, як це можна зробити. Потім, як можна визначити кількість ядер процесора і в залежності від цього зрозуміти, скільки потоків максимально ви можете створити на своєму комп'ютері за допомогою Windows, за допомогою OpenMP. Це все написано. Як визначається, знов таки, кількість ядер, ось тут все дано. Є також директиви для створення потоків. А взагалі-то тут використовується паралел та for і їх об'єднання. Але є ще інші директиви, вони будуть розглядатися у п'ятій лабораторній роботі, тому тут не потрібно там використовувати щось таке незрозуміле, але якщо будете інші директиви використовувати, будь ласка, це лише покращить ваш код і прискорить виконання розрахунків. І так, що ви повинні зробити? Ось дві такі дуже прості задачі. Це пункт 1 і 2. Вони будуть оцінюватися по 10 балів. Тобто, ще раз підкреслюю, нерівноцінні завдання.
Перше – це завдання – включити режим OpenMP і перевірити успішність його включання. Ну, там можна це зробити програмно, а можна зайти у налаштування, там поставити галочку, і все там буде працювати. Ну, отримати, звісно, повідомлення, що все підключено, все працює. Далі, друга задача – це визначити кількість потоків першим та другим способом і порівняти отримані значення. Тобто, щоб ви були впевнені, скільки у вас ядер в процесорі, скільки там визначається програмно, і скільки потоків ви можете створити. Ще раз підкреслюю, ось ці два пункти оцінюються по 10 балів. Всі інші пункти лабораторної роботи, всі стосуються однієї задачі. Тобто з 3 по 9 пункт – це все одна задача. І, звісно, оцінюється вона у 80 балів. Я зараз розкажу, що ви повинні тут зробити, і я не зовсім бачу, як це можна зробити альтернативною мовою програмування. Тобто, якщо тут щось робити альтернативною, то ось повністю все завдання. Ну, тобто, це дуже багато. Тому ось тут у цій роботі не буде нічого такого, де б ви могли приміняти альтернативну мову. Якщо ви десь придумаєте, будь ласка, покажіть мені, я все оціню. Я так сходу не бачу моменту, де там ми могли, яку б частину ми могли відокремити і зробити якоюсь там альтернативною мовою. Зараз ви зрозумієте, чому. Що ви тут повинні зробити? Найперше – це об'єднатися у бригади. Всім рекомендую виконувати цю роботу у бригадах. Чому? Ви повинні будете знайти 3 чисельні методи для обрахування значення величини пі. Хто пам'ятає ще, що таке пі? Шановні. Я пам'ятаю. Ну? Що таке пі? Наскільки я пам'ятаю, там треба якесь число на якесь ділити і все. 20 на 13 або щось таке. Це відношення окружності до діаметра. Так, довжини окружності до її радіусу. Не до діаметру, до радіусу. Так, ну добре. І всі пам'ятають про те, що величина пі нескінченна. Ну, я маю таке, ну, маю таку надію. Я маю надію, що всі розуміють, що 3,14 – це дуже приближене значення з точністю до 2 знаків після коми. Тобто з точністю 10 в мінус другому ступеню. Ось тут ми з вами будемо розраховувати число пі самостійно. Зараз число пі точно розраховано до 16-го знака після коми. Ось я не пам'ятаю, до 16-го, це все ж таки до 19-го. Ось там потрібно дивитися останні наукові дослідження, де воно там що обчислювалося. Чому не можуть вирахувати точно там скільки знаків? Тому що потрібно дуже багато ресурсів, машинного часу, пам'яті та всього-всього іншого. Чому? Ви знаєте, коли ви проводили обчислення, ну, взагалі-то я маю таку надію, що ви знаєте, бо дивлячись на те, як ви виводите значення розрахунків на екран, я розумію, що ви не заморачуєтесь цією величиною. Ой, як воно там той комп'ютер вивів, ну, нехай так і буде. Ось вам би таку б ціну поставили. 2 гривні, і там далі 16 знаків після коми копійок. Щоб ви розуміли, як це розраховувати. От така була б ціна по вас де-небудь. Тоді б ви зрозуміли, що округлення – це взагалі-то навколо нас завжди є. Тобто дуже мало дробів, які кінцеві. І дуже багато періодичних та нескінченних. Там, де у нас після коми, ми не знаємо, скільки можемо написати знаків, і жоден калькулятор, жоден комп'ютер на даний час
не може вмістити всіх тих знаків, які ми можемо написати після коми. І, звісно, коли ми починаємо обрахунки, взагалі-то там, де у нас ділення, то у нас одразу є похибка в розрахунках. Де там та похибка? Це вже залежить від того, з якою точністю ми ставимо собі створити ці розрахунки. Ну, щоб ви розуміли, плюси помиляються на шостому знаку після коми. Excel помиляється на третьому-четвертому знаку після коми. Sharp помиляється, якщо я так, ну, точно пам'ятаю, на п'ятому знаку після коми. Тобто тут точно вже є помилка. І далі всі ваші розрахунки, вони не точні. Якщо ми з вами там ведемо там мову про сантиметри, то тут нам взагалі-то, ну сантиметри, сантиметри, ми з вами не зовсім розуміємо, як то там може бути міліметри і щось менше, ніж міліметр. Ну, тобто у повсякденному житті нам це не потрібно, але якщо ми з вами розглядаємо там якісь такі експерименти, ну, наприклад, в ядерній фізиці, в космічних там якісь дослідженнях, то ось така похибка, вона дуже впливає на результати того, що в нас будуть. Тобто або не стикнуться атоми одне з одним, або там буде щось таке інше. Тобто точність розрахунків, вона дуже-дуже важлива. Ну, наприклад, ті ж фінансові відомості. Взагалі-то вони обраховуються до третього знака після коми. Але ми ж не можемо там сказати, як це 382 тисячних рубля. І це як? І тоді там йдуть округлення. Так от, ви будете із заданою точністю обраховувати величину пі. Але цю задану точність, максимально точне значення, ви будете знаходити за допомогою чисельних методів. Їх багато, але все ж таки, для того, щоб кожен з вас взяв три унікальні методи, їх стільки немає. Ну, може, там і можна знайти деякі такі цікаві там, рідко зустрічаємо методи, але все ж таки, найбільш відомі, там їх штук 15. Так от, староста групи слідкує за тим, щоб у бригадах був один унікальний метод. Два інших можуть притинатися з іншими бригадами. Я там буду теж дивитися. Якщо в вашій групі вже, ну, тобто будуть всі три методи, немає у вашій бригаді унікального, то тоді я, ну, скажімо так, ну, ви могли там взяти ці методи у інших своїх товаришів, та й все. Це не цікаво. Так от, ви обираєте три методи. Погуглите, там цих методів дуже багато. І Лапласа, і Лагранжа, і Валаса, і Ньютона, похідних, хор, дотичних, ітерацій. Тобто, ще раз підкреслю, там їх достатньо для того, щоб ви обрали для себе три і з них вибрали унікальний. Далі, до кожного з цих методів ви складаєте функції, які розраховують величину пі з заданою точністю. Далі, визначаєте найкращу функцію з боку обчислювальної складності. На лекціях вам там розказували, яким чином розраховувати обчислювальну складність і як визначати найкращу. Визначаєте кількість ітерацій для отримання максимально можливої точності в разі використання типу дабл. Зверніть на цей пункт, на п'ятий пункт, зверніть увагу, що не лише потрібно з боку обчислювальної складності найкращу функцію знайти, але ще для неї визначити кількість ітерацій для типу дабл. Далі, для цієї функції, яку ви обрали найкращою, ви її реалізуєте паралельно. Тобто розпаралеліти з трьох функцій потрібно лише одну. І потрібно дивитися, чи можна цю функцію розпаралелити. Тому що бувають такі ситуації, що з боку
обчислювальної складності функція гарна, але її не можна розділити на окремі процеси. І, звісно, тоді не можна розпаралелити. На це теж звертайте увагу. Далі що робите? Розпаралелюєте за допомогою Windows, тобто створюєте потоки за допомогою Windows вручну, і розпаралелюєте за допомогою режиму директив OpenMP. Заносите все це у табличку, ну, звісно, вимірюєте час, заносите у табличку і робите висновки по ефективності використання Windows потоків і по ефективності використання OpenMP. І, звісно, дивитесь на код. Який краще писати, який краще читається, який краще зрозумілий, так? Для виконання. Ось така велика частина цієї лабораторної роботи, яка буде максимально оцінюватися у 80 балів. Ну, тобто, перше, друге завдання по 10 балів, і ось це з 3 по 9 пункт, це все одне завдання, і воно оцінюється у 80 балів. Тому я й казала, що я не бачу моментів, що ви можете тут альтернативною мовою написати. Тобто, все основне завдання. Це таке собі. Питання? Питань начебто немає. Начебто немає. Це дуже-дуже добре. Ще раз підкреслюю, нічого тут такого страшного немає. У посібнику там надані деякі чисельні методи, вони там розглядаються, побудовані функції до цих чисельних методів. І також є приклади розпаралелення за допомогою Windows і за допомогою OpenMP. А коли ви там погуглите, то вам чисельні методи не лише там з описанням будуть, там якесь описання та формули, а там будуть просто написані на різних мовах програмування всі ці методи, і ви їх можете знайти і використати. Я ж не кажу кожному писати там щось таке, що... на що ви не здатні. Так, це така собі задача, взагалі-то пересічна. Нічого там такого страшного в цих чисельних методах немає. Вибачте, будь ласка, в мене все ж таки є питання. Коли ви казали про складність алгоритму, ви мали на увазі О велике, так? Ну, так. Все добре. На цьому в мене все. Якщо хочете, ну, дивіться, я розказала про 3-ю та 4-ю лабораторні роботи. Зараз я не зовсім можу у вас прийняти захисти робіт, але запишу тих, хто хотів сьогодні їх здати. І там додам ваші оті плюс 10 балів. Просто мені сьогодні кров з носу, потрібно виконати там роботу, а в мене час такий дуже короткий. А воно там потрібно вам написати, як ви будете, ну, такий собі шаблон, щоб ви правильно читали ДСТУ і правильно оформлювали свої документи, ну, щоб ви розуміли. Тобто курсові роботи, дипломну роботу, там стільки ламається всього, особливо психіки, особливо викладачів. Щоб, ну, просто вирішила вже кафедра затвердити якийсь документ, за допомогою якого всі студенти зможуть просто взяти цей шаблон і за допомогою його, ну, просто написати, щоб це не була головною болю. І потрібно це зробити до засідання кафедри, тобто там залишилося дуже мало часу. Тому, ще раз підкреслюю, сьогодні, якщо хочете, я можу розказати, як писати ще 5-ту лабораторну роботу і, звісно, записати тих, хто хотів сьогодні захищатися. Чи 5-ту відкладемо? Думаю, краще відкладати. Добре. Тоді, хто хотів сьогодні захищатися? Є такі? Угу. Дивіться, ще раз. Ви захиститеся в інший день, але ваші 10 балів я зараз тут у себе занотую. Якщо я вдруг забуду, нагадайте мені, будь ласка.
Так, зараз я напишу. Я так зрозуміла, це дві команди, так? Станіслав Мовчан. Я в команді з Тарасом. Ага. Я з Володимиром. Мовчан Бондаренко. Що хотіли захищати? Першу роботу. Першу роботу, так? Так. Так. Так, я написала плюс 10. Далі, друга команда Чан та Федоренко, так? Так. Так, друга лабораторна робота. Угу. Лабораторна робота 2, я написала ваші плюс 10. Просто ще раз, прошу вибачення, але сьогодні я вас не зможу вислухати, але ваші плюс 10 я записала. Це більш ніхто сьогодні не хотів захищатися. А что если у нас она сделана, но моего тиммейта сейчас нет? Михайло, вот не зрозуміло ще раз. Вторую лабораторную мы сделали, но не знаю, считается ли это. Хотели бы защитить. Просто нету моего сокомандника. А, ну сейчас. Дивіться, ви ж можете, ну нема вашого товариша з бригади, так? Да, тут в чаті сейчас. Угу. Ну, ви ж можете самі захищати, наприклад, свою роботу, якщо ви тут є. А товариш може захистити пізніше або лише завантажити звіт. Я тоді його роботу буду оцінювати по звіту. Ні, я, напевно, просто позже. А? Я думаю, тоді просто позже засітим. Добре, тоді вас не записую. Так, ну що, тоді на сьогодні в мене інформація вся. Я буду знаходитися на міті тут. На питання я відповім, але ще раз вислуховувати захисти не буду. Так, до 11.05 я на цьому міті, а ви там далі розпоряджуєтеся своїм часом. Так, Микита Дубовий, будь ласка. Я хотів питання задати з приводу 4-ї лаби, завдання про число пі. Тут бригади такі самі, як і для всіх інших лабораторних, дві людини? Так, дві людини. Все, дякую. Будь ласка. Просто інші лабораторні, ви там, хто в бригаду об'єднався, хто не об'єднався у бригаду, воно таке собі, так? Але тут просто рекомендую, для того, щоб у вас був один унікальний метод, щоб ви зрозуміли для себе, як це робити. А не лише списали його у товариші. Не хочу сказати, що ви списуєте, ні в якому разі всі ми використовуємо все те, що було зроблено до нас. І так, ізобретати велосипед не завжди це гарно, але дуже гарно знати, як воно там все влаштовано. І хоч раз зробити цей велосипед самостійно. Так. Ну що, тоді я мікрофон відключаю і пішла я робити цей такий чудовий шаблон, описувати його. Добре, до зустрічі, удачі вам. Так, до зустрічі. Та, я до думала, побачення. Повинна так у нагоді бути. До побачення.